Вітаю! З вами Вадим Мурований і наш проект «Нові правила». Сьогодні, а ми записуємо цю програму 8 березня, саме 8 березня, я радий вітати наших спікерок. Слово «чарівні» не можна казати, слово «леді» можна казати, але не бажано. Тому просто кажу, фемінітив нормальний, спікерка. Да, супер. Тому вітаю наших спікерок. Вікторія Талашкевич, директорка в Гончаренко центр Кропивницький. Привіт. Вікторія, дякую. Любов Лук'янцева, консультантка Українського жіночого фонду та президентка обласної асоціації громадської ініціативи. Всі фемінітиви виговорив, суфікси. Супер, все. Дякую. Дякую, Вадиме, і вітаю також. Дуже дякую вам за те, що ви знайшли сьогодні для нас час. Тож, 8 березня. Хтось святкує 8 березня в радянському розумінні, хтось святкує день за боротьби за права жінок і міжнародний мир. Як це зараз правильно в рамках ООН. ООН сформулював вам нам, що ж ми все ж таки святкуємо. Хтось навпаки войовничо не святкує нічого в рамках своїх феміністичних, я так розумію, радикальних настроїв. І про це ми сьогодні поговоримо. Що і як, на якій стадії зараз знаходиться боротьба за права жінок, я всією душею разом з вами. Значить, питання програми, яке ми поставили нашим слухачам, глядачам і читачам. Чи всі свої права вже вибороли жінки? Так, вважають всього 37%. Всього 37. Я, чесно кажучи, думав, що, ну от, принаймні, юридично вже все, а залишилося тільки якісь, ну, чисто суспільні, там, патріархальні оці речі побороти. А ні, виходить. Ні, відповіли, 63% опитуваних кажуть, що є ще за що жінкам боротися. Ну, я впевнений, що ви з цим точно згодні. Але скажіть мені, ну прокоментуйте, мало це, багато, ви більшого чи меншого очікували? Ну, як завжди з статистикою, да, і з опитуваннями, якщо не проводити якогось додаткового пояснення людям, да, то вони відповідають там, як відчувають. От, там, що вам, як ви вважаєте, да чи ні. От, а мені здається, що це відображає там загальне ставлення там більшості суспільства до захисту прав жінок в Україні, принаймні, да, тому що частина з них просто не знає, які права зараз, за які права зараз борються жінки, да? Частина не прикладає це питання до себе. Якщо людина благополучна, має здоров'я, має роботу, має можливості для реалізації, то вона скаже, що у нас все ок насправді і так далі. Багато людей не вміють, скажімо так, співпочувати, да? Не мають цієї емпатії до інших людей. От. І просто навіть не уявляють, що є частина жінок, які, чиї права наче юридично, да, в площині представлення, але не реалізовані, не захищені. Якщо ми можемо говорити, якщо у нас Стамбульська конвенція тільки минулого року була впроваджена. Ну, тобто, і це ще рік не пройшов навіть. Да. От, тому я думаю, що це репрезентативно досить для Кропивницького. Люба, як ваше? Ну, опитування, звичайно, що це не соцопитування, це опитування громадської думки. Але знову ж таки, як і сказала Віка, це дійсно певне таке відображення думок, розуміння, да, цього питання. Як люди розуміють взагалі жінки в першу чергу, бо я так розумію, ви ж опитували жінок. Ми так? Всіх опитували. Ось. І справді хотілося б більше, знаєте, говорити про ті гендерні розриви, які сьогодні є. Власне, що, чому не всі права вибороли? А з якими правами у нас не зовсім добре? Ну, наприклад, якщо говорити про ті самі політичні права, досі в обласних центрах України жодної жінки мера. Це про щось говорить? Говорить. Практично так само, те саме питання з очільниками і очільницями адміністрацій військових. Немає. Тому немає голів? Немає. Ну, наша була. Була, але коли була введена військова адміністрація, вже в нас став чоловік. Я не кажу, що... Ні. Коли там практично там дуже мало часу. Тиждень. До речі, це знаєте, коли відбулося? 7 березня, перед 8 березня. 7 березня. Ну, 8. Да. Ну, от така історія. Воно відбулося 7, але я пам'ятаю, що вітали Райковича якраз 8 березня. Ось, ну, от це така цікава історія. Якщо говорити про економіку, сфери, да, економічних прав, то 30% гендерний розрив у заробітній платі.
тобто на менше, ніж на 30% отримують жінки, ніж чоловіки. І так кожна сфера. Оце мені дуже складно з цим погодитися. Ми із вами вже говорили на цю тему колись, але не в кадрі, як це, не при глядачах. І з Вікторією ми про це говорили. Для мене, ви знаєте, якби я відповідав би, що... права всі, ну, юридично, мені здається, от в публічній якійсь площині у нас все. Ну, і мені здається, що Стамбульська конвенція поставила, можливо, якусь останню вже крапку в тому, що все є юридично і давайте користуватись. Але, ну, там, я не кажу про випадок там, з Іво Бобулом, або ще якісь там речі, да? Багато, і у нас патріархально налаштоване суспільство, і на це все одно всі ж розуміють, і суперфеміністки, і навпаки, всі розуміють, що для того, щоб прийти до якогось там консенсусу, який всіх буде влаштовувати, що 20, там, можливо, 30 років, а то, можливо, і більше. Слухай, понад, знаєш, я би це з цим не погодилася. Я думаю, що справа тут не в роках, а в тому, що якщо йти, можна прийти, а якщо чекати 20 років, що воно якось само, то воно не це. Ми також свого часу там, я думала, ну, ми почекаємо, поки в медіа з'являться фемінітиви. Ну, вони ж должні з'явитися, ну, то є, це логічно. Поки не було прийнято зміни в закон про мову і в новий правопис, воно змінювалось так. Ну, всі редакції, ну, ці більшість редакцій думала так, ну, ми подождемо. Може, хтось там якось десь. От через 10 років точно. Знаєш, тут справа не в тривалості, а в тому, які кроки робляться до цього. Якщо там очільники, наприклад, там тих же ж, да, є ж такий термін лідери громадської думки, да? Ломи там російської, як у нас кажуть. Да? От, люди все рівно дивляться на тих, кому довіряють, хто при владі, хто популярний. І вони дивляться, як роблять ті. Якщо у нас очільники там адміністрації, мери знову вітають жінок за святом ніжності, красі, любові і жіночності, і весни 8 березня, весна вже вроді як тиждень наступила, то люди думають, ну, значить, навірно, воно, типа, так і треба. І що? І ти думаєш, що всі будуть робити, як вони? Я думаю, що є доведений факт, що люди дивляться на те, як роблять інші люди, більш авторитетні, поважні, впливові, і намагаються хоча б частково робити так, як вони. Це з точки зору от просування саме цієї теми. Бо насправді має бути, знаєте, щось тут класно, ти свідомості. Культурні зміни мають відбутися. Не просто, коли ти кажеш, там, членкиня, політикиня, і тут можуть сидіти, да, публічні особи і хіхікати з цього. Ну, розумієте, таке буває. Або так акцентувати. Зараз достатньо серйозно. Ну, так, да, достатньо серйозно. Ти ж теж впливовий авторитет на людина. Тебе теж орієнтує. Тому, коли буде на це тренд, да, це буде в тренді, це буде демократично, це буде от проєвропейське, на це буде, але на це є запит сьогодні, однозначно. І це круто, коли ти так от виглядаєш. Це те саме, як круто розмовляти українською мовою, да? От, а не розмовляти, наприклад, в публічному просторі російською мовою. Круто, коли ти українською. От коли ви кажете про те, що юридично закріплені всі права, я коли почала навчатися на юридичному факультеті Інституту міжнародних відносин, я дізналась для себе, що наша конституція найкраща конституція в світі. Це правда. Але є нюанс, вона є декларативною, тобто нереальною. А Конституція Пилипа Орлика взагалі перша в світі. Що це означає? Права є, але відсутні можливості реалізувати ці права. І от коли ми говоримо, є політичне право, да, обиратися і вільно обирати, все класно, все чудово, але коли ти на своєму шляху зустрічаєш, жінки зустрічають купу перешкод, фінансових, від політичних партій, да, на рівні там праймеріз, коли кандидують, висувають цих жінок, бо там є питання вже, чи брати грошовий мішок, який може нести якийсь там матеріальний ресурсний вклад, то що потім з'явилася реклама зовнішня, таке інше, чи брати класно, компетентну жінку, яка є лідеркою громадської думки, може реалізувати якісь певні проекти, це один варіант, або другий варіант, шукати і заохочувати, мотивувати жінок іти в політичну партію, робити оцей кадровий резерв, давати всі можливості для зростання жінок як політикинь. Оце вже такий, знаєте, демократичний підхід до того, як партії розвивають. Бачить своє майбутнє. Да, і розвивають жіноче крило. Так, давайте згадаємо. Все ж таки, 8 березня колись. За часів Клари і Роз. Ольга, тема 166 років. Починалося як?
Ну, давайте, я спрощу, так? Спрощу. Що жінки такі самі, як і чоловіки. Правильно? Я правильно? От на той час. Ну, якщо дивись, ну ми ж можемо говорити про кілька вимірів. Якщо ти зараз про біологічний, то тоді точно про біологічну непростать. Не про... Якщо про ролі. Да, якщо малось на увазі, що жінки повинні володіти на той час, коли це такими піднімалось питання, такими самими, в першу чергу, виборчими, в другу чергу, майновими фінансовими правами у доступі на освіту. До речі, доступ до освіти для жінок навіть в європейських країнах став більш-менш рівним не так давно. Ну і про Клару Цеткін і так далі. Якщо ми вже згадуємо про історію, давайте повертатися до 19 століття, до Нью-Йорку, абсолютно, де все це починалось. Я ж до нього... Окей, ми так поступово, добре. Я до чого? Ніко, я неправильно продовжити тему далі. Я неправильно спростив, що жінки такі самі, як і чоловіки, в плані прав, я маю на увазі не... Вадиме, це дуже глибока тема. По-перше, так як Віка сказала, фізіологічно ми різні. От біологічно, фізіологічно. Тобто, якщо мова йде, тобто ми не можемо бути такі, як чоловіки, а чоловіки такі, як ми. І взагалі всі люди різні. Навіть жінки, вони різняться між собою, да, тому ми говоримо жінки, чоловіки в своїй різноманітності. Це коли ми говоримо про джендер як стать. Коли ми говоримо про джендер як роль, то ту роль в суспільстві, вона може бути різна. Дома ми там, да, дружина, там мама, це дома, да, в особистому житті там ще інші ролі, а є ще професійне життя, і там інші ролі. А от коли вже говоримо про права, то права мають бути однаковими для всіх. Мається на увазі можливість скористатися, що в мене, що у Вікторії, що у вас, наприклад, виборчим правом, має бути однакова можливість, якщо в нас є бажання, мотивація, певний там компетентність, потенціал, знання і ресурси в тому числі. І це зараз не в повній мірі належить весь цей комплекс прав жінкам. А ви вважаєте, що належить? Думаю, да. Ну я не дивіться. От ми, Вікторія, пам'ятаєш, ми з тобою колись, і Люба теж сьогодні сказала, що на 30% менше отримують жінки заробітної плати. На чому базуються статистичні дані? Ти маєшся на увазі ті самі... Оці папірці і циферки, які збирає наше управління статистики. Да. Це на тих самих штатних посадах? Да, з роботодавців. Ну от дивися, я директор. Я тобі колись казав, що от журналіст чоловік і журналіст жінка, або редактор чоловік, редактор редакторка жінка. У вашій компанії отримують однаково. Ну всюди, де я тільки не може такого бути. Я для себе в своєму мозку навіть не зможу це пояснити собі, чому я маю заплатити жінці менше. Я про що кажу, що це тоді це знаходиться в мозку, у голові, у чоловіка-керівника? Або жінки-керівниці. Або жінки-керівниці, яка теж жінкам своїм підлеглим може платити менше? Ну, звичайно. А що її зупиняє? Наявність так само, вибачте, грудей і вагіни, чи що? Ну, тобто, це ж від людини залежить. І тут якраз проблема у державі, що держава це не регулює і за цим не дбало слідкує. Тому що ми зараз говоримо про те, що бачить держава тільки в офіційній сфері. Так. А ми ж з вами наївні, ми розуміємо, скільки грошей платиться позаофіційно, в конвертах і так далі. Уявіть собі, яка частина всього цього ще не облікована. А ще знаєте, є такий стереотип, що жінки там хороші виконавиці, а от чоловіки – це посади, там, керівні посади. Ну і це ми бачимо наскрізний такий от якби підхід. Наратив. Ми його, це змінює, ми намагаємося багато чого робити, щоб цей, власне, стереотип ламати. Але коли часто жінка поєднує декілька виконавських таких от, да, там, компетенцій, одна робота, друга робота, третя, а отримує за одну. Розумієте? Бо офіційно вона оформлена, наприклад, на одну посаду, а неофіційно на неї покладені ще дві посади. І це при тому є навіть у державних структурах. Я от нещодавно навіть дізналась про таку дуже серйозно поважну структуру, де неофіційно людина виконує обов'язки там трьох посад. Це просто шок був для мене. Люба, мені здається, я прошу, Вікторія, мені здається, що
підлеглі, які дозволяють на собі їздити, це не від гендера залежить. Я знаю чоловіків, яким можна це доручити, ну, якісь, да? От тобі хочеться доручити якесь завдання або якусь додаткову роботу, яка не входить в, як це називається, там, перелік. Штатний перелік. Ну, так. Да. І ти можеш... Що чоловіку буває як з гуся вода, що жінці буває. А на когось це можна нагрузити? І це від гендера, мені здається, не залежить. Ну дивись, тут ми просто повертаючись трошки до твого попереднього питання, потім ще прокоментую. Дивись, ми ж повинні розуміти, але ще раз кажемо, що наявність у людини стереотипів стосовно чоловіків, жінок, їхні роли, не залежить від статі гендеру людини. Бо тоді би, ну, по твоїй логіці, чи жінки-керівниці призначали би на посади однаково, там, чоловіків і жінок 50 на 50, да, платили би їм однаково, але ж це не так. Ну, це, як знаєте, от є там, це таке уявлення про те, що, наприклад, ми працюємо з ЛГБТ-тематикою також, і що всі геї класні, або всі лесбійки класні. Насправді всі різні. Так само і жінка на посаді керівниці може бути абсолютно переконаною, відповідно до стереотипів, що чоловіки класні виконавці, тому я буду на ключові посади призначати чоловіків, а жінки, ну, такої собі. От. І це, ну, це не тому, що вона жінка, вона так абсолютно думає, да? Тому що абсолютно вона така людина. І до того, що ти сказав, так само, якщо ми говоримо про те, що є контроль з боку держави, от, то він стосується всіх, да, і чоловіків, і жінок. І чоловікам не можна платити менше, ніж те, скільки він виконує своєї роботи. Але виникає така ситуація, що жінка часто більше зацікавлена в тому, щоб не втратити роботу. От. Тому що є така позиція, я просто спілкувалася з однією колежанкою, яка працювала в СБУ. І коли пішли скорочення, там після 2014 року, вона каже, я ніколи б не подумала, що тема прав жінок мене торкнеться. Але коли мене викликав начальник, сказав, що ну ти ж розумієш, у тебе ж є чоловік, от, тому я тебе можу звільнити, він тебе забезпечить. А хлопців я не можу звільнити, вони забезпечують свої сім'ї. Ну, це ж проблема конкретного начальника. Да, ні, але це наратив, який існує, да, в суспільстві. Це відображення, от, розумієте, думок в суспільстві. Тому жінка буде тягнути більше, ну, в даній ситуації, і в багатьох ситуаціях, для того, щоб показати, що вона гідна того, щоб її не звільняли. Це про те, що, наприклад, в 18-му році було скасовано наказ Міністерства охорони здоров'я, якийсь там, знаєте, взагалі архаїчний, про те, що є 150 професій, заборонених для жінок. І власне, це було 5 років коли тому. Да, з'явилося вікно можливостей, наприклад, стати там водолазками, машиністками залізничного транспорту, то жінкам, Збройні Сили, до речі, жінкам довелося вдвічі більше працювати, щоб довести, що вони гідні бути в цій сфері. Притому це публічно жінки вже говорили, які там рік, два, три попрацювали в цій сфері і казали, як нам було складно, з якими ми перешкодами боролися, який на нас був здійснений тиск. Але треба доводити, да? Ну, але не треба доводити, треба просто розуміти, чи оця людина відповідає тим компетенціям, чи ні. Дивити на фаховість, дивитись на лідерські якості. І все, і тоді якби знімуться ці всі питання. До речі, НДІ через кожний там рік-два проводить дослідження по виборах. Це дуже цікаво. От одне з питань, чи впливає гендер на вибір виборців? Не впливає. Тобто виборці кажуть, для нас не важливо. Вони на першу чергу ставлять чесність, прозорість, там, непричетність до корупційних певних там діянь, лідерство, а вже потім, аж в кінці, там є стать. Тобто не впливає. Не впливає. Ну, хоч щось цікаво у нас на мене, да? Я не знала про це дослідження, це справді надихає. До речі, про дослідження. Отут у мене є, нагадаю, що ми записуємо цю програму 8 березня. Люди переосмислюють значення 8 березня. І чим для вас є ця дата? 36,2% відповіли, що це Міжнародний жіночий день. Зараз. А у 2022 році це було 46,8. Угу. Динаміка, мені здається, прям, ну, як це, приголомшлива динаміка, якщо так падає розуміння. Чи це, ну, мені здається, що тут велику роль відіграє і декомунізація в тому числі, тому що ми так чи інакше його сприймаємо як совкове свято, і от те ще совкове свято. Але, бачачи сьогодні дуже багато щасливих жіночих облич і посмішок, які йдуть з квітами, та ще починаючи з учорашнього дня, я все ж таки
таки думаю, що поборювати це свято нам доведеться ще дуже довго. Як ви проводите сьогодні свято? З чого воно почалося? Ми святкували з друзями день народження, то були за містом. Я просто хотіла, знаєш, відкоментувати стосовно щасливих облич і так далі. Я не знаю, як кому, мені завжди приємно отримувати квіти. Ну, особливо, я думаю, що якщо для людини ці квіти – це раз на рік. Якщо тобі вручають квіти, ти не робиш так зразу, да? А от, якщо мені вручає квіти моя рідна, кохана, близька людина, я завжди рада. Чи це буде на 8 березня, чи це. А ті обличчя, які ти бачив, можливо, в великій частині це були обличчя, які один раз на рік ці квіти отримали. І вибач, ну то виходить, що приємно. Свята взагалі це приємно. І ми зараз, мабуть, не говоримо про те, що треба боротися зі святом. Треба боротися з тим, як люди взагалі розуміють це. Тому що ну, мене бісить і тіпа, я коли кажуть, сьогодні день весни. День краси, любові і ніжності. В цих чотирьох словах жінка взагалі не присутня. Ну, я вибачаюсь. От, по-перше, весна вже наступила. По-друге, не всі жінки красиві, не всі жінки ніжні далеко. І коли це тобі каже людина, яку ти ледве знаєш або взагалі не знаєш, мені приємно, коли мені чоловік каже, що мене кохає. Да? І вітає мене з святом кохання, не знаю, на День Святого Валентина. На 8 березня від чиновників, політиків і пересічних блогерів чути привітання мені з Днем Кохання, мені якось взагалі дуже дивно. Це як на 14 Валентина мене би привітав, не знаю, там міський голова з Днем Кохання. Які в нас взагалі такі ці речі близькі? Мене одна депутатка буквально от 2 дні тому консультувалася. Каже, був запит на подарування квітів для одного з колективів. Що робити? Вітати квітами чи не вітати? Я кажу, все залежить від того, бо люди чекають. Я кажу, все залежить від того, що ви скажете. Який ви зміст кладете саме в цей день. Да? Це день не просто свято, це день, який започаткував от міжнародну боротьбу за права жінок. І що це не так, знаєте, радужно, весело і натхненно, як це говориться да, от при прив'язці до радянського контексту. Весна, чарівність, так, це все було дуже жорстко і кривало навіть іноді. Наприклад, от по виборчих правах лише в 70-х роках Швейцарія вибрала виборче право. Уявіть собі, європейська країна. Скільки жінок залишається ще неграмотними, якщо брати, наприклад, навіть Україну, це національні меншини, от ромські жінки, практично 70% жінок неграмотних і лише 1% мають вищу освіту. Тобто це такі, знаєте, ну, цифри, коли починаєш говорити, весело не стає від цього всього. Ну і дуже підтримую те, що Віка сказала, що на роботі вітати, розумієте, можна чи не можна, можна вітати, але вітати, наприклад, жінок за їхні досягнення. Відзначити внесок у певний розвиток тієї чи іншої сфери. Поговорити про це, проговорити про видатних жінок, які зробили наше місто кращим. Але це, тобто, про фахові компетентні речі, про лідерство, а не говорити, що да, красиві, ніжні, не знаю, прекрасна, кохані наші. Да, прекрасна чарівна половина. Оце ж розумієте, тоді все прив'язка. Вже, у мене список, що не можна говорити. Ні, ну дивись, ну справа ж в тім, я просто запитав, як сьогодні особисто. І Люба, як юрист фахова, вона відвела нас кудись. Ні, дивіться, особисто, як я зустрічала, дуже просто. Я сьогодні, до речі, прийшла тренінгу, гуманітарного тренінгу, який буде впроваджувати в нас чудову програму від Міжнародного фонду британського Save the Children. Це допомога дітям. І я рада, що я можу сьогодні зробити якийсь да, такий от вклад в розвиток цієї гуманітарної сфери на Кіровоградщині. Невеличкі, маленькі, і я вважаю, що це внесок мій от і моє натхнення на сьогоднішній день. Тобто захист прав дітей – це круто. Я от за професійні чоловік фахові речі. Чоловік квіти не дарував. Я його, чесно, ще сьогодні не бачила. Є спеціальна інструкція, от цей день не можна дарувати, а всі решта можна. Ні, ну чому? Ми сьогодні почали день з того, що приїхали в місто, от, і якраз зупинилися біля нашого популярного магазину квіткового. Мій чоловік пішов, купив квіти для мами і для мами наших друзів. От, я його попросила, він мені теж купив тюльпани. Я люблю тюльпани. Супер. Ну,
Можливо. Люба теж, просто ж вона чоловіка не бачила. Можливо, він теж, як людина, яка належить до нашого жорсткого, сувого чоловічого світу. Ні, ми просто, от не пам'ятаю, пару років тому з нашою колежанкою, яка займається квітами, я намагалась там мої подруги донести, що я абсолютно не проти квітів на 8 березня. Це вибір кожної людини. Якщо є можливість дарувати квіти кожного дня і гроші для цього, прекрасно. Якщо є можливість і гроші, а подарувати квіти тільки один раз на рік, окей, добре, ми ж розуміємо, на секундочку, скільки зараз коштують тюльпани. Ну так, просто, да? От. А питання ж не в тому, хто і як святкує. Це абсолютно персональна річ. Я, наприклад, ми недавно говорили, я була проти того, щоб цей день був вихідним, але мій колега, правозахисник, він каже, що я за те, щоб це був вихідний, тому що це можливість для жінок взяти участь, які працюють особливо в якихось демонстраціях, в якихось заходах і так далі. Тобто, якщо захистити права дітей, захистити права дітей, вийти і заявити про свою позицію. Тому що якщо ти працюєш кожного дня, 8 березня робочий день ти не можеш. Але моя позиція така, що держава взагалі має слідкувати за тим, щоб ані жінки, ані чоловіки не перепрацьовували і не були рабами у своїх роботодавців. І щоб якщо їм треба піти в робочий день на мітинг чи демонстрацію з нагоди Міжнародного дня боротьби за права жінок або з якоїсь іншої будь-якої дати, вони могли взяти 2 години відгула і зробити це. От, відповідно до своїх прав, як працюючих людей. Це, до речі, гендерний підхід, баланс між професійним життям і особистим життям, між роботою і вільним часом. Бо якщо цього балансу немає, то виникає дуже багато проблем. От, і зараз про вибори, просто вибач. Да. А якщо ми говоримо от про вибори, до речі, про те, що держава робить, да? А от, коли у нас вибори в вихідний день і один день, величезна кількість людей не бере в них участь, тому що люди працюють. Оператор на АЗС. Оператор на АЗС не може сказати: «Сорі, я тут залишу бензин на вас, а сама або сам піду і проголосую». От я абсолютно переконана, що це має бути робочий день, який буде вихідним. Загальнонаціональним. Для виборів. Для того, але щоб оператор АЗС це не торкнеться, бо він там буде точно так же, як неділю працювати. У нього графік інший. Ну, як взагалі за 2 дні. Якщо ти цей приклад приводиш, наводиш цей приклад. Ну, давай тоді, я докажу, що я взагалі вважаю, що вибори мають бути як мінімум 2 дні. Прекрасно. І їх бюджет буде вдвічі більше. Нічого. Демократія взагалі дорога штука. Найдешевша – це автократія, насправді, для людей. Так. От, а демократія вимагає коштів. У нас одна з самих демократичних програм на телебаченні, тому зараз ми подивимося, що кажуть кропивничани з приводу того, чи вибороли вже жінки всі свої права, бо наші журналісти сходили на вулиці, як завжди. Ну, звісно, ні. Жінки до цих пір продовжують страждати, особливо від того, що чоловіча сторона їх гнобить, можна сказати так. На роботу швидше візьмуть чоловіка, ніж жінку. Жінка, їй ставлять якісь певні межі у вибору її одягу. Жінки візді у нас нормально к ним относятся, и нормально права есть везде. И в парламентах, и в управлениях, и ну, то есть, нема, руководящие должности какие-то. Да? Є два різні напрямки. Жінка, яка як жінка в сім'ї, те, що для чого її було створено. І, вибачте мені, жінка така, як хоче воювати з мужиком за права. Це два різні напрямки. Якщо брати в правах як жінка і чоловік, це одне. Якщо війна в правах жінка і мужчина, це тут якраз вже прав ограничені більше. Ми ще боремося. Ви чули про статистику зарплат? У жінок і чоловіків однакова, на однаковій должності, на однаковій посаді різні зарплати. Тому ні, жінкам ще треба поборотися. Ще є така маскулінність у нас у суспільстві. Але це пройде. Мені здається, що не треба забувати, що багато жінок стикаються не лише з проблемою сексизму як такого, а ще й з тим, що накладаються інші дискримінації на цю дискримінацію, наприклад, проблеми расизму, ксенофобії, гомофобії і так далі. Тобто це все, мені здається, як комплексну проблему треба розглядати. Зараз, мені здається, звісно, набагато краще. І особисто я дуже відчуваю себе дуже вдячною тим жінкам, які боролися за права раніше. Тому що я розумію, що зараз право
навчатися, закінчити університет, обирати самі тим, чим я буду займатися, виходити заміж чи не виходити, чи коли виходити, чи заводити дитину, в мене є це право. Питання прав жінки, воно досі ставиться. Якщо воно досі став, ну, якщо питання під питанням, значить чи не вирішено. Це не питання одного року, не одного дня. Воно ще довго, воно сидить навіть у, перше, у питанні виховання, в поколіннях, воно ще досі сидить у людях в головах. Оця нерівність, скажімо так, і як і у самих дівчат, жінок, так і у чоловіків, хлопців, дівчинку одразу виховують як дівчинку, а хлопчика як хлопчика. Питання виховання дуже нас відрізняють, тобто що дозволяється хлопчикам, що дозволяється дівчаткам, починаючи від одягу, ну і досі стартують, старт у всіх відразу різний від виховання. Тому це закладається ще на сімейному такому рівні. Отакі власне, настрої зараз. Я здивований, я не дивився до цього. Я теж... Мені здається, що все у нас нормально і залишилося тільки оці якісь особистісні речі побороти, які там в головах людей. Виявляється, що ні. А скажіть тоді, в яких сферах життя оцієї боротьби залишилося більше, в яких менше? Практично у всіх сферах, чесно кажучи. Ну, є навіть, дивіться, такі сфери, де, наприклад, присутність чоловіків менша, ніж жінок. Вони називаються гендерно сегреговані сфери. От якщо ми візьмемо там молодшу освіту, да? Ну, нянечки в дитячих садках. Медсестри. Да, чоловіки, там їх багато? Ні, не багато. Чому? Тому що там економічний фактор, да? Це перше. Друге, стереотипи працюють. Цим питанням. Ну, тобто, яку ми сферу не візьмемо? Політично, донедавна 7-8% жінок у парламенті. Ну, зараз збільшилось, тому що знаємо, що є квота, да, гендерна виборча квота, за яку боролися, відстоювала ну, практично все адекватне суспільство, громадянське суспільство, експертне середовище, жіночі громадські організації, міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» у Верховній Раді. Навіть такий був дат плакат з таким написом «Квоти замість квітів». Ага. От питання про квіти, чи потрібні квіти. І от квоти це круто, да? Квоти спрацювали, квоти нам дали пол жінок у місцевих радах. Але все одно ми зараз бачимо, що в уряді у нас 6% жінок на керівних там посадах, на рівні там міністерств. 6% зі 100. Розумієте? Ну, і так, да, і просто насправді не було б проблеми, якби у нас в суспільстві було 6% жінок. Ну, то есть, да, 94 да. Чоловіки і 6%. То есть, ну, але справа в тім, що у нас суспільство майже, ну, 50 на 50 чоловіки і 54% жінок, да. 46 чоловіків. Ні, я з вами згоден. Це просто справедливо. Да, насправді, так. Да. І до того питання, що, вибач, що Люба казала, що якщо є дослідження, що виборцям насправді однаково, хто чоловік чи жінка в виборчому списку, то тоді проблема. Питання ні. До політичної партії. Абсолютно. Що це так? Я ж знаю, ну ми ж для працюємо. Мене, для мене не проблема. Дивися, я просто до гендерно сегрегованих позицій. Да. Да? Ну, давайте це так назвемо. Можливо, це те, що ти ж на самому початку сказала. Чоловіки і жінки різні. Да. Різні. Я вибачаюсь, але у чоловіків любов до дітей проявляється тільки любов'ю до своїх дітей. У жінок все ж таки, оце утю-тю-тю-тю, воно стосується ну, буквально будь-якого малюка, який там бігає якось. І жінка вже готова його підхопити і щось з ним робити і так далі. Я чужим дітям жопу підтирати в дитячому садку не буду, а жінка це зробить з якимсь, ну, з більшим пієтетом, скажімо так. Ну, по-перше, ти поширюєш стереотип. Раз. Да, от розкажи мені, чому це. Ти поширюєш стереотип, тому що в нашому суспільстві вважається, що робить уті-путі. По-перше, взагалі нормально до чужих дітей, що мені здається, це не адекватно. Да? По-друге, робить уті-путі може тільки жінка, якщо раптом уті-путі зробить чоловік, це щось з ним не то. По-третє, жіноча професія виправдана тільки тоді, коли вона на цій позиції повинна кормити груддю. От. Ну, наприклад, там, немовлят, я не знаю. От. У всіх інших випадках чоловіки абсолютно з такою ж самою ніжністю, турботою і професіоналізмом можуть ставитися до дітей, як і жінки.
І те, що вони не будуть робити уті-путі, ну, з якихось причин, це насправді непогано, тому що це ну, не відповідає сучасним там, освітнім практикам робити дітям уті-путі. Це є стереотипне мислення, що жінки, вони там, да, якісь там більш ніжні, більш якісь емоційні і таке інше до дітей, а чоловіки, да, ми різні, але є певний такий, знаєте, алгоритм, як, наприклад, поводитися з дітьми в дитячому садочку, yeah. як дати якісь там освітні якісь речі, і взагалі там питання виховання і таке інше, програми на це є. Тобто це все ж регламентовано. Були б, знаєте, мотивації заохочення економічні, от якби зараз сказали, що вихователь в дитячому садочку, да, чи вихователька отримує 40 тисяч гривень, побачили би, скільки зараз чоловіків пішло би туди працювати. Згоден, отут згоден, так, yeah. почекайте, але все одно, воно має бути однаковим, правильно? Ми ж не можемо заохотити yeah, чоловіків yeah. піти в дитячий садок, дати їм більше, правильно? Це yeah. такий, знаєте, як ринковий процес, вільний, як сам ринок, yeah. знаєте, значить, за вільними воно, ринок, значить, воно устаткується все одно. Да. Дивись, воно устаткується, якщо буде 40 тисяч, або хоча б 20, да? От. А якщо не буде, воно не устаткується. Тому що буде продовжуватись ситуація, коли в родині більшу міру, ну, переважній більшості, бере на себе чоловік і працює більше, і, відповідно, менше часу так само приділяє дітям. І це проблема порушення прав чоловіка на доступ взагалі до спілкування зі своїми дітьми. І абсолютно не секрет, що багато жінок, підтримуючи цей стереотип, його посилюють в родині, коли часто жінки, і це ну, взагалі не секрет, не дають можливості своїм чоловікам підтирати попу, як ти сказав, того, що у них, наверно, ж ручки не звідти, в них не вийде. А от, купати дитину, спілкуватися більше з дитиною. Коли є позиція, а давай ти будеш заробляти, а дітьми займуся я. От, якби, да? І це тут у нас до цього українського, що жінка крутить чоловіком як хоче. І в цьому також крутить, да? З одного боку. З іншого боку, якби у неї була можливість більше заробляти на ті ж позиції виховательки дитячого садка, от, то тут мова не про те, любить вона дітей чи не любить. У дитячих навчальних закладах, культурних, освітніх немає вимоги надавати дітям чужим, да? Тепло любов, і тепло. Родинне піклування і ніжність – це задача батьків. У дитячому садочку, навіть в яслях, потурбуватися, навчити, виховати, да, там, дати знання. От. І дуже багато батьків, і це не секрет, думають так, ну там їх люблять діток. Оцю толіку любові їм там в школі дадуть або в дитсадку. Ну, скажіть, будь ласка, якщо я… Наша дискусія йде туди, де я сам собі так на початку і моделював, що проблема не в тому, що немає можливостей. Можливості є, але проблема в тому, що хтось не може або не хоче реалізувати їх. Реалізація існуючих можливостей, правильно? Ну, от, дивіться, жінка може бути депутатом будь-яких рівнів, жінка може стати президентом. Не всі жінки хочуть бути депутатами і президентами. Вони мають мати це право. Слово, ми, да. Про можливість. Про, ну, можливість. Ти ж сказав, можу. Да. Да? Але дуже багато, майже цілий рік нам розказують про те, що жінка зобов'язана. Яка вона повинна бути. Хто? Ну, всі, в суспільстві, в тому числі медіа. Я своїй дружині нічого не розказую. Я зараз не про ваші особистісні стосунки. От. Я про те, що суспільство висуває до жінки цілий рік купу зобов'язань. Якою вона повинна бути? Чим вона повинна займатися, чим не повинна? Як вона повинна виглядати? Скільки вона повинна заробляти? Або скільки вона не повинна заробляти, а повинна бути берегиною? І раз на рік нам кажуть, ну ви взагалі все можете. Слухай, у мене... Знаєш, оце повинно і так. можу. Один раз на рік, а повинно цілий рік. От і все. Жінки можуть бути президентом, жінки можуть бути депутатками і так далі. Питання в тому, чи є механізми для того, щоб вони хотіли це зробити без надзусиль. Мова йде про право вибору, да? Що є вибір. І ти можеш зробити це. Це так само, як от, да, дуже тривалий час ми боролися за те, щоб чоловіки на рівні з жінками могли йти в декретну відпустку. Ну, вибороли. Це жінки чи чоловіки вибороли? Хто вибороли? Взагалі з обох сторін, розумієте? От, наприклад, на Заході це питання... Ну, це хто, просто нормальна практика, хто, до якої прийшли. Нормальна практика на Заході визначитися, хто йде в відпустку. Іде чоловік чи іде дружина. Знаєте, як це вирішується? Кому зараз вигідніше економічно залишитися вдома
в декретній відпустці, чи працювати. У кого вища заробітна плата? Тільки це вирішується отак, в родині. В родині. А не держава вирішує. Да, звичайно. Абсолютно. Ну, слава Богу, що у нас це... Оце і є партнерство, розумієте? Коли не просто от є в сім'ї чоловік, це там добитчик, да? От як такий стереотип. Сьогодні на мамонті полювати не треба, розумієте? Сьогодні треба. Ролі трошки інші. Треба, ну, ми полювати. Це з Вадимом про це говорили. Треба полювати на мамонтів. Давай про полювання окрему програму, бо ми будемо ругатися. Ні, чого? Я маю на увазі, що, знаєш, піти і принести достойну зарплатню, це теж вполювати мамонта. Ну, для мене. Але це в першу чергу, ти для себе це робиш. Піти назбирати грибів в лісі восени, це теж вполювати мамонта. Я маю на увазі щось принести додому, що забезпечує життя родини. Коли ми, наприклад, не вимірюємо взагалі в грошах те, що жінка та там з сімейними обов'язками, які там стереотипно покладені суспільство на неї, там попрати, приготувати їжу, таке інше, якби ми це в грошах виміряли, наприклад, да, то ми подивилися звичайно. По цю неспівмірність. Цього часу, який на це витрачається. Якщо чоловік отримує менше заробітну плату чи менше часу працює, розділити ці обов'язки адекватно, порівно, пропорційно. І оце, власне, суть партнерства, а не суть, знаєте, такого, що от є патріархальний чоловік і є дружина, яка от має... От ви кажете, що жінка повинна там то-то. Я скільки себе пам'ятаю, з такого маленького, мені дідусь і тато казали, Вадим, ти мужчина, ти должен отак. Те саме у мене, ну, те ж саме виховання, ставлення до жінок. Розумієте, в чому справа? Ми з Вікторією колись, ну, вже це давно було, сперечалися, я їй казав, я вибачаю, мене тато виховував джентльменом. Це якийсь кодекс. Це якийсь кодекс, в тому числі, ставлення до жінки. От що зараз дідусі і кожен дідусь, кожен тато має не те почати казати своєму сину або внуку? Дивись, ми взагалі, як жінки, ну я принаймні точно, кровно зацікавлена в тому, щоб чоловіки жили довше. Це ти тільки хотіла також про це супер. Сказати. І мені би дуже хотілося, щоб мій чоловік, щоб ми з ним в парі прожили якомога довше. Більше. А коли ми говоримо, що хлопчик або там джентльмен должен, я просто сказала, що до жінок ці вимоги, да, должен, ми зараз був 8 березня, ми про це говоримо, а до хлопців точно такі самі. Ти должен бути джентльменом, ти должен приносити мамонта, ти не должен плакати, ти должен обезпечити свою сім'ю так, як тільки можливо. Якщо ти не забезпечуєш свою родину, то ти лох, не джентльмен і так далі. І це все насправді, ну ви ж самі бачите статистику, чоловіки вмирають раніше. На 4-5 років оцей розрив. В середньому, а взагалі то більше. Через те, що коли ти постійно комусь щось должен, причому должен в першу чергу собі, бо тебе так виховали з дитинства, да? То воно так важко дуже жити. А от. І мені дуже прикро насправді, що батьки, дідусі, бабусі, починаючи виховувати там малих дітей, починають з того, що ці хлопчики або дівчатки, до речі, один з тих, кого ви інтерв'ювали, про це сказав, що вони повинні робити, тому що вони хлопчики або дівчатка. Мені здається, дуже важливо говорити про те, що ти повинен робити як людина. Для я себе і для питаю, оточуючих, Віка, розумієш? Питаю, що? Тому питання твоє, що повинні дідусі і тата казати хлопчикам, воно для мене несприйнятне, тому що мені здається, що мами і тата повинні своїм дітям, незалежно від гендеру, говорити про те, що ти маєш бути людяним, ти маєш співчувати абсолютно. Іншим, ти маєш дбати про себе, про своє благополуччя і про благополуччя своєї родини, незалежно від того, хлопчик ти чи дівчинка, або якийсь інший гендер, який ти обираєш, або до якого ти належиш, будь ласка. Але це не означає, що ти повинен відповідати тим запитам суспільства, яке хоче бачити тебе в штанях чи в спідниці, нафарбованим, накачаним, не знаю, на такій-то посаді. От, і якщо ти не став, вибачте, там, не знаю, юристом-економістом, який заробляє мамонта кожен тиждень, то ти лох. І змирись з цим, і там іди, і вмирай тихенько, і соромся цього. До речі, і суїциди від цього бувають, і таке інше. І от та саме стереотип, що якщо ти там чогось не досяг, значить ти лузер. Дійсно, це настільки така проблема, я вважаю, дуже страшна проблема, коли це є нав'язування певних моделей, а тоді людина сприймає це, якщо вона це не змогла, значить вона дійсно є лузером, неї життя не вдається.
вдалося. Mm-hmm. І це призводить до багатьох негативних речей. От якщо про чоловіків говорити, це і ризикована поведінка, чому чоловіки раніше помирають. Багато чоловіків помирає взагалі в молодому віці, тому що коли психологічно... Це статистика, Вадим, да. Це не думка. Психологічно... Прям по Україні. Я не сперечаюсь. Да. В підлітковому віці, коли цьому, треба... Почекайте, і в цьому... Виховання, тому що да. психологічно тисли, що ти повинен таким бути, що ти не повинен плакати, а уявіть собі, коли емоції не знаходять виходу, все решта, вхід йдуть там алкоголь, наркотики, інша ризикована поведінка, яка призводить до ранніх смертей. Але якщо навіть і не до ризикованої поведінки, то ті 5-6 років, які чоловік міг би прожити довше і більше, отакий психологічний стан і закритість призводять до хвороб, до певних. І це також, ну, доведено це все. Я маю надію, що моя донька подарить мені онука. І що я маю, як я його маю виховувати, щоб не так, як мене, якщо мене дідусь там і тато виховували неправильно. Що я зараз маю їм казати? Знову ж таки, ви маєте надію, що донька подарить онука. Чому це ви маєте надію? Це що, мікроволновка? Ні, я... Почекайте, я як будь-який нормальний донька. Мужчина, нормальний мрію про це. Нормальний будь-який нормальний мужчина. А чому? Чекай. Ну, дивись, ти хочеш, щоб... Я неправильний. Ти хочеш, щоб твій рід, там, не знаю, продовжився. Так, оце у мене в голові. В першу чергу питання в тому, чого хоче твоя дочка. От, це зрозуміло. Да. І друге питання, як вона хоче виховувати свою дитину, і це питання постав їй. Ну, тобто це питання ти маєш поставити своїй дочці, як би ти хотів, щоб як би вона хотіла, щоб ти як дідусь виховував, спілкувався, долучався до цього процесу. Ну, от у мене в голові, розумієте, оцей усталений варіант, я маю бути для своїх онуків не гіршим дідусем, чим для мене мій дідусь був. Так? Mm-hmm. От я, дивіться, для того, щоб ми побороли патріархальний устрій, mm-hmm. побороли врешті-решт цей жорстокий чоловічий світ, нам треба якось починати, з якоїсь точки починати mm-hmm. по-іншому виховувати людей. Для того ж, ну це ж як, що раніше, курка чи яйце? Хто раніше? Я маю, ну не дитина ж сама свою свідомість поміняє, я маю вже щось починати виховувати. Це батьки, по-іншому. Так як сказала mm-hmm. от Віка, це справа дійсно доньки. А донька тоді вже може думати, да, там, чи долучати діда й бабу до виховання, чи не долучати взагалі, яка їхня буде роль, яка участь. І таке інше. Це взагалі можна зайти в дискусію, які є педагогічні практики, підходи до виховання. Мова йде про те, що ми говоримо про якісь такі, знаєте, загальнолюдські цінності, гуманістичні речі. Вони абсолютно не які без прив'язки до якоїсь статі. Це про це можна говорити. Але малювати з дитинства якусь гендерну модель або роль якусь, ну це неприйнятно. Нав'язувати, що ти таким маєш бути, а не таким. Просто спробуй, моя порада, прибрати слово «ти повинен». Якщо ти хочеш бути для свого внука таким же класним дідусем, яким був твій, мені здається... Добре, я не повинен, я хочу. Ні, я не теж про тебе. Не можна. Я не про тебе. Я тобто, не про мене. Ти, як, мені здається, що коли іншій людині ти кажеш, шановний внук або внучка, ти повинна, або я хочу, щоб ти була, отут виникає саме перший конфлікт. А ну, наступна річ це така, що скільки б ви не виховували, або там ми не виховували дітей, молодших і так далі, вони все рівно дивляться на нас і роблять, як ми. Не те, що ми кажемо. А що робимо? Так я ж до цього і веду. Ну, от як я можу? Питання... Я перший маю змінитися, правильно? Так. Mm-hmm. Ви є рольовою, можливо. От я повторюю ту модель поведінки, яка для мене була взірцем тоді. Ви можете стати, от ваш дід для вас був рольовою моделлю. А ви можете стати рольовою моделлю для свого внука чи внучки, але не факт. Да. А може і не стати. Да. Да. І це абсолютно в твоїх силах. Тому що якщо казати, ну я ж, мене ж виховали так, це типу, знаєш, вирубали Буратіно із дерев'яшечки, і от він який був, такий залишився. Але ж ми люди, ми можемо змінюватись. Я знаю велику кількість людей, які мали певні погляди на гендер, на стать і так далі. Зараз мають інші погляди. То що ми змінюємося? Ми вчимося, ми спілкуємося. Щось відбувається в нашому житті таке, що міняє взагалі позицію. Да? От і все. І питання в тому, що якщо ти можеш змінюватися, то дитина там, чи внук, чи внучка будуть дивитись на тебе і так само будуть робити, як ти. Якщо вони будуть любити тебе, і ти будеш відчувати любов до них. Зрозуміло. З вами не посперечаєшся. Я вам співчуваю, тому що... Педагогічна освіта, сорі.
так теж. Само. Ну, так. І в мене так само. Я Олю би ще й юридично. Ну, дивіться. Віка економічна. Ну, зібралося. Усіх по дві, так? Отут у нас рівність, бачите, яка за столом. Я ніде нічого зайвого сьогодні, ще поки не сказав. Пошуткувати можна? Та жартуй. Мене просто дуже зачіпила ця штука. Я її спеціально, я знайшов кілька тижнів тому, але спеціально залишав до 8 березня. Мовою оригіналу, я перепрошую. Угу. Мужчини, придерживающие дверь перед виходящей женщиной, это символ агресивного патріархата. Таким образом, они пытаются сказать, ты можешь выйти отсюда только с моего разрешения. Так мужчина напоминает о том, что он контролирует все ее решения. Це в одному телеграм-каналі з жіночим ім'ям написано. І відповідь, ну, від імені чоловіка, я так розумію. Лично я бросаюсь вперед перед каждой выходящей женщиной, закрываю перед ней дверь с другой стороны и держу так, чтобы ей пришлось драться со мной за возможность выйти. Так она будет знать, что победила патриархат в честном бою и теперь сама может открыть дверь. Угу. Ти знаєш, я люблю серіал, називається «Аббатство Даунтон». І от коли його дивилась, до мене якось таке озарення дійшло, що дуже велика кількість випадків і речей в нашому житті, вони продовжуються з середніх віків, коли люди, які мали гроші, наймали обслугу і прислугу, яка робила за них щось. Відкривала двері, ставила на стіл, виносила нічний горшок і так далі. І вже пройшло стільки років, а нам здається, що це прислуговування з боку іншої людини, це приємно. І коли ми говоримо про речі патріархальні, ми часто забуваємо, що патріархальне – це реально 100, 200, 300 років тому. І звички, які були у людей, вони не змінюються. А чи й тому, що це ще й бізнес і економіка. Да? Ми приходимо в ресторан, нам здається дуже приємно, що нам хтось приніс, відкрили двері, зняли пальто і так далі. От питання в тому, чи в повсякденному житті, виходячи з маршрутки, якщо в мене в двох руках сумка, мені буде приємно, якщо хтось притримує двері? Да, тому що я тільки зубами це можу зробити. Але якщо поперед мене хтось біжить, обганяє, штовхає для того, щоб відкрити мені двері, це неприємно насправді. І це не має сенсу, тому що таким чином людина ніяк не полегшує моє життя. От і все. Чи приємно мені, коли чоловік притримує для мене двері, мій чоловік, да, бо я його люблю. І я йому так само притримую, відкриваю двері. Але робити це нарочито тільки тому, що треба, бо це по-джентльменськи, треба обігнати всіх жінок, розштовхати, стати і подавати кожному руку. Ну, це не дуже. Якщо в мене в двох руках сумки, або мені незручно, окей, це нормальне людське. І я так само подам руку і допоможу зайти або вийти чоловіку, хлопцю, жінці, у якої зайняті руки. Вона не може зубами відкрити ці двері. Це безвідносно до статі, от розумієте? Та ти все. Якщо по-людськи. Да, якщо чоловік, який там має певні там обмеження фізичні, да, з інвалідністю, і жінка допоможе. Зрозуміло. Да, ну, це зрозуміло. Ну, це зрозуміло. Ну, тут просто, знаєте, як оце на одні ваги етикет, да, ага. Якийсь такий загальноприйнятий. І ну, те, туди що... він середніх віків, розумієш? Та... Я тобі кажу, оце, я просто, для мене це було дуже яскраво, що виходить люди, коли закінчили всі ці феодальні речі, залишилась велика кількість людей, які працювали в обслуговуванні, це супер, у них були навички, вони повідкривали ресторани, кафе, написали правила етикету, так, тому що це, да, ну, це правда, от, і воно тягнеться роками. Важко було, до речі, зміни робити тоді. Ну, так, добре, дивіться, якщо ті правила, і в тому числі правила етикету, а вони хоча б якісь правила, це ж теж про що я тебе питаю. От зараз ми або маємо якимись іншими правилами ті правила перебити, або ми можемо сказати, ей, люди, правил ніяких немає. Ні, так чекай, а чим нас не влаштовують, як людей з розумом, правила здорового глузду. Абсолютно. Ну, тобто, якщо я йду і заходжу в приміщення, поруч стоїть, не знаю, там чоловік або жінка, яка курить, і вона бачить, або він, що я йду з двома сумками. Це логічно людині відкрити для мене двері? Ну, в принципі. Це є якісь, ну, тобто, емпатійно, якось співчутливо. Якщо не відкриють, окей, я поставлю на поле, відкрию сама. От. Але якщо я йду, і в мене руки вільні, я не дуже розумію, чому незнайома мені людина відкриває мені двері. Ну, тобто, я розумію, що очевидно, людина має щось на умі.
Ну хоч щось. Що на умі? Ну то для чого мені відкривають двері? У мене питання. Із вічливості? Та я розумію, я не буду сперечатися із вічливості, але я розумію, що з часом це відійде. Тому що ну, так, відійде, скажу, здоровий, глузд, здоровий глузд краще, ви ніж ви етикет. Не знаю. Я їжджу часто публічним транспортом. Не спостерігаю таку квартиртину, щоб там хлопці дівчатам чи чоловіки жінкам вступали в місце. Не спостерігаю. Я, наприклад, бачу іншу картину, коли там літня да, жінка, з речами певними. От є така ситуація. А так? Тому що літній людині поважного віку складніше стояти. Да. І я уступлю хоч чоловіку, хоч жінці старшого віку, якщо я бачу, що ну це... Просто дійсно з позиції розумного підходу. Мертві правила замінюємо правилами здорового глузду. І співчуття, і розуміння того, що людина такі незалежно від статі. Загальнолюдські якісь дивіться, речі. Я все ж таки впевнений, що хоч ви ці правила, якісь, які у мене в голові є, називаєте мертвими, але вони будуть зі мною, поки я буду жити. Ну окей. Я ж до чого вів? Що має змінюватися взагалі? Ну, в тому числі у моєму. Не передавай їх просто далі. Ну, дивись, я ловлю себе на думці, от ми, у нас телекомпанія знаходиться у торговому центрі, часто підходячи до дверей зсередини, да? І у нас скляні двері, я бачу, хто підходить звідти. Я просто інстинктивно я відкриваю двері, відступаю, щоб пропустити жінку. А чоловіка не пропускаєш? Ні. А чого? Не знаю. А ти розумієш, людина заходить в приміщення світла, і досить часто складно зайти в більш темніше приміщення, зорієнтуватися і так далі. А етикет каже навпаки, що треба випускати того, хто виходить. Я не знаю, що там етикет, але по фізіології з світлого, з вулиці, заходячи в приміщення, людина завжди трошечки губиться, тому що там темніше. У нас світло включене. І абсолютно логічно і здравий смисл, а не про етикет, притримати двері і запросити людину від. Якщо вона скаже, ні-ні-ні, ви виходьте, вийти. Це нормально. Так завжди і виходить, що той зупинився, хтось когось пропустив. Окей. Але я кажу, що якщо я бачу жінку, як вам сказати? Я не можу зрозуміти одну. Ти хочеш, щоб ми тебе засудили? Ні, чи що? Ми не будемо тебе просто, засуджувати. Жодна ще, ну всі кажуть дякую. Ще жодна не зупинилася і казала хам або там патріарх. Ні, ти очікуєш, я не розумію. Ні, так я про те кажу. Є ж жінки, які, ну от давайте правду казати, більшість жінок поки не сприймає ці зміни, їм вже подобається таке. Вони хочуть мати там ті ж самі права, давай але щоб скажу. При цьому і залишилося. Подарувати квіти, відкрити двері десь, ні. Все ж таки підкреслити, що жінка особлива. Оце що, погано? Якщо мова йде про міжособистість та стосунки, то мені дуже приємно, коли мій чоловік підкреслюю, що я особлива. Але що стосується інших чужих чоловіків, яких я не знаю, мені абсолютно це недоречно. Але коли я заходжу в приміщення, в цей торговий центр, і мені зсередини хтось притримує двері, неважливо, чоловік чи жінка, я подякую і зайду, тому що мені складно. І це логічно. І я так само виходячи, притримую двері, якщо я бачу, що хтось підходить, тому що там ще сходи, на секундочку. Так. Чи це буде чоловік, чи жінка. Просто керуючись здоровим глуздом. І притримую двері за собою. Неважливо, хто за мною йде, чоловік чи жінка. Якщо йде чоловік, я не буду за собою захлопувати двері. Це нормальне просто співіснування усіх людей. Взаємодопомога якась, да, от, емпатія. Це от такі прості загальнолюдські речі. Без прив'язки до статі. Абсолютно. І до етикету. Дуже дякую вам за цю розмову. Мені було цікаво. Я думав, що, ну, що складніше. Ні, не складно. Нам треба кожному всередині себе, у своєму мозку, там, трошечки якісь там кожного дня, можливо, змінювати якісь пунктики. Але я зрозумів з нашої розмови, що якісь пунктики типу дарування квітів, там, притримування дверей чи ще чогось, я можу в собі залишити, і я не буду патріархальним в цьому сучасному світі рівних можливостей. Я правильно якось? Ну, запитай, даруючи квіти, у тої людини, які будеш дарувати, може їй не квіти треба, от і все. Якщо ти знаєш, що твоя... А я не квіти теж дарую. Ну, прекрасно, чудесно. От. Ну, просто питайте. Люди, головне любити і поважати одне одного, я так вважаю.
Якщо жінки не хочуть, щоб їм казали, що вони чарівні, давайте просто думати про те, що вони чарівні. Якщо вони не хочуть, щоб їх поздравляли з весною 8 березня, давайте поздравимо їх з весною просто 1 березня, та й по всьому. Правильно? А на 8 березня знайдемо якийсь інший привід. Я завжди свою дружину, ми дуже багато років разом, і у нас якраз річниця нашого першого побачення 7 березня, тому я саме 7-го завжди її поздравляю, бо у будь-яких речах не люблю колгоспу, коли з усіма робити, тому вигадую якісь приводи для того, щоб все робити індивідуально. Дякую вам за розмову, Вікторія, Любов. Зі святом вас сьогоднішнім боротьби за права жінок і міжнародний мир. Супер. Я правильно вивчив? Супер, супер. Дякую глядачам. До наступної п'ятниці.